Це дуже добре, що, бо деколи, послухай, що місцевична газета, а у мене теж сервіс, все. Тут є інформація, а маленьке містечко, а один великий гендикеп у того малого містечка, тому що воно 8-10 кілометрів від обласного центру, чиже у Великому Шереші немає театру, немає кінотеатру, немає нічого, тому що сяду на номер маршрутки 45 і через 15 хвилин я у парадному чотирьох театрах у Бряшеві можу ходити іти, як і хочу. Ну, так, як розумієте, але це дуже колькається. Дуже добре мені подобається, і то вам би хотів порадити, і це бачу, то сторі. Не жовтою пресою, не таблоїдом, але розпочати, що сталося, і у людини якась проблема, як вона її рішила, дісталася до якоїсь межі і далі не була сама собі допомогти. І вона починає шукати допомоги у обласної державної адміністратори, у міського, у мера міста, або не знаю, де, у міського управління, а неуспішна. А тоді вже є сторі для вас. Чому це там, як це зорганізовано, чому людина. Розумієте, як вчора це було дике, як же тоді знову то було так, то я побачив, як прекрасно гасло радянських часів було все для людини, все найкраще. 90-му році, у лютому, перший раз був за залізним занавісом. А коли прийшов тільки 10 кілометрів від Братислави у Австрію, коли побачив, що там люди, у них двоє руки, двоє очі, двоє ноги, а так там гарно, чисто було, зимі, все, а у нас така бравля, шпіня, брудота, там у нас, ні? А говорю, Боже, через 5 хвилин іду додому. Це не для мене, я тут не можу то пережити, що наша компартія про красне майбутнє говорила. Красне майбутнє тут, воно вже тут є, не майбутнє, то теперішнє, тут є, у тому містечку Гайнбург. То 10 кілометрів може бути кордон там. Также, розумієте, ось таке запитання. І одно, що я хотів вам сказати, може так, запропонувати. Набагато більше пишіть, бо тут багато немає того, не думаю в тих газетках, але про екологічні проблеми. Тому що у нас комунізм впав завдяки руху дисидентського, ясно. Але у тому дисидентському руху була дуже сильна галузь екологічних дисидентів. І, наприклад, один із спікерів абсолютної революції, Ян Будай, він вийшов із екологічного дисидентського руху, він називався Братислава Наголос. Нахлас, ей, Братислав. І вони кричали, адже коли соціалістична держава, де, все має тут бути край. А чому такі тут ріки забруджені? Адже так, коли бачив то із поїзду, то тепер говорю як туристи, не журналісти, погано, що бачив з поїзду у Карпатах, як там то сміття звалища без контролю, а це у нас немає. Ми тепер критикуємо у нашій. Але я критикую завдяки фотографії однієї жінки. Чому тут є на скло, тут є на пласти, скло і пласти, то коло житлових будинків. А чому люди такі дикі, чому то не ходять на швати до друге? Але тільки так залишає, що той сепарований збір сміття вже діє. Є такий трохи зелений анархіст, вже вдома, в квартирі одні. Кімнаті одні мають вже скло, пласти, папір, поспірають все. Жінка мене знає, що я думаю, я зелений анархіст.